про суд, ну ми знаємо про суди багато, про суди для віруючих, для невіруючих, що суд це нагороди, ну це ж розумієш, що це все розуміє. Ну, вони різні. Але про суд, який говориться про відповідальність, де кожен дасть звіт перед Богом, що в тілі робив. Тобто, мова про віруючих і про невіруючих. Вони так само дають звіт. Ну, детально ми ніде не бачимо, як це відбуватиметься. Ну, це, скоріше всього, детальний звіт один на один перед Богом. Ти можеш набрати Клавдію цього Віталіка вийти? Да. Не тягнеш, дзвонив. Питання в тому, що це нам дано таке місце описання, щоб ми якби усвідомлювали відповідальність і правильно були розпорядниками того, що нам було дано, тому що в кінці буде. А з іншого боку, можна глянути на цей вірш, просто наверх, і воно може налякати. Воно може, типу, як суд, знаєш, люди слухають, чують слово суд, і для них це вже... Добре думають, воно так теж, все правильно, тому що якось ми про це говорили десь в церкві, мені здається, про цю штуку. Тобто, коли ми говоримо людям, чи ми говорили це в Кишиневі? Щось ми говорили. Люди будуть ридати на суді Білого Трону, віруючи. Не за те, що вони йдуть в пекло. Ні, це вже результат, це вже суд, коли засуджені суд Білого Трону. Ми говорили про те, що є місце в писанні дуже цікаве, де Христос каже, той, хто той раб, що знав волю свого господаря, а не вчинив, буде тяжко побити. Ну, це не за життя ще тут, це вже там, наверху. Да-да-да, але мова йде про спасенного. Видно з текста, що мова йде про спасенного. Там є два спасенних і один не спасений. І пише, спасенний, який знав волю, не знав і не вчинив, буде мало побити. А хто знав і не вчинив, буде тяжко, там слово стоїть, тяжко побити. Це буде суд. Побити? Як буде побити? Чим буде? Ти побити? Кажеш про суд, оце і буде суд. Це буде за сироком. Да, Віталій. Да. Ну, де? На Льва Толстого, де я можу бути? Ну, да. Ми закінчуємо скоро вже. А ти? Людей збираєш. Ти молодець. Гаразд. Гаразд. Що з бейджиками там? Ну, давай. Давай. Людей збирає. Куда? Молодець. Не знаю, Боже царство наше. Суд відбувається, а ми будемо суджені нашими вчинками. Та як ти сказав, щоб прийняти, що робив в тілі. Угу. І зразу так є зразу противорезання, противорезіння, можна так ще сказати. Тому що усвідомлюючи, що ми робимо протягом дня, то більшість знову вже за це говорили колись. Ми приділяємо, звісно, роботі. В одноті, забезпеченням, там, де не є те, що хоче, щоб Бог. Ну, з одного боку, Бог хоче, щоб ми забезпечували, були відповідальними і далі. Але не та робота, про яка, ну, про яку йдеться, що ми йдемо і проповідуємо, да? І говоримо. Тобто більшості часу взяти порахувати це, ну, не відповідає тому, що хоче. Ми приймаємо, що це норма. І ми про це проблема. Величезна проблема, просто страшно. Не просто проблема, але це усвідомлення, що час так швидко минає, ми більшість того часу використовуємо немарнотні речі. Так. Да. І це ввійшло в норму. Це просто... Да. Це через гіпноз сатани. Віруючі вважають, що це так нормально. А це не нормально. І це взагалі не нормально. Нормально жити так, як жили пастор Шибелів. Оце норма. Так теж жити. Нормально так, як Христос прожив на землі, оце нам стандарт. Це обов'язковий мінімум. Треба жити так, як він, а не так, як ми. Ми живемо ненормально, ми живемо демонічне життя. Просто демонічно загіпнотизовані і займаємося. Не тим, чим ми призначені займатися взагалі. І нічого собі з того не робимо. Допоки хтось не приходить і не починає робити, ми починаємо бачити контраст. Вривається пастор Шибелі, ти бачив не якийсь, як так, як він так, як він вдається. Ми маємо відмовки. Але коли є...